Розслідування тривало 4 роки, 8 місяців, 11 днів. Підозрюваний, який застрелив мого сина, він спецпризначенець. Якщо їх суддя признає винним, йому світить пожиттєве ув'язнення. Перше було засідання чи правомірність відводу судді, а друге вже приймали, чи залишати його під вартою. Його адвокати подали на апеляцію. Суд буде завтра в апеляційному суді Києва, Солом'янська площа, о 12:20.